дякую за запитання. Само собою не залишатиме. Дані, як звикли в народі казати люди, місячні ландшафти, залишаються виключно при незаконній добичі саме помпою. Тому що використовуються від каналів, тянуться труби, б'ється помпа, б'ються ці вирви, добувається бурштин. Це не найкраще. Мало того, що це заборонений вид добичі в Україні, так при такому варіанті добутку можна підняти близько там 30% бурштину, який просто піднімається в пульпі. Весь інший же бурштин навпаки, він залишається і затягується на іншу, на більшу глибину, і крім того, він розпорошується по усій товщі. У нас за спеціальним дозволом по проекту гірничого відводу, по програмі робіт, затвердженій в протоколі Державної комісії по запасам, передбачена кар'єрна розробка даних родовищ. Це не йде мова, що от якщо у нас там є там промисловий блок там певної площі там 100 гектарів, що ми його відразу починаємо добувати. Це означає, що на даний блок буде, на даному блоку буде проведена детальна розвідка шурфінням там сіткою 100 на 100, 50 на 50. Будуть виявлені локальні скупчення бурштину, тому що бурштин не залягає на усій території суцільним шаром. Він десь його більше, десь його менше. Знахідки бурштину або зерна не є промисловим показником. Тобто нам потрібно знайти бурштин там з вмістом там 14-16 грам на метр кубічний, що дозволяє, принаймні економічно обґрунтовує, розпочати відкритим методом його вилучення. Іде мова про кар'єр. А простіше, щоб не жахати людей, пояснювати їм, що йде мова про виробничу траншею, яка буде там, до 1 гектара. Ну так люди простіше розуміють, бо кар'єр чомусь кожен відразу собі малює у голові картинку величезні кар'єри, величезної глибини, де йде неймовірне водопониження, в хатах зникає вода в криницях і так далі. Іде мова про 1 гектар. Знімається родючий шар ґрунту. Складується окремо, поруч. Знімається з криша, тобто пісок, іншими словами, складується також поруч. Доходимо до продуктивного шару глини, яка є продуктивною та містить бурштин. Там близько 1 метра того шару, де товще, де менше, де її взагалі немає. Вона вилучається, екскаваторами грузиться на автомобілі та везеться централізовано на завод, де при замкнутому циклі вона збагачується, перемивається та дістається вода. Тобто на території сільрад ніхто мити чи з залученням помп, чи якимось іншим шляхом не буде. Навпаки, у відвідні канали, які залишилися на полях сільських рад, але не використовуються, вже позаростали, навпаки, вони поглиблюються. В ці канали залишкова вода, яка буде збиратися в цьому кар'єрі, там, гектар площі, вона буде відкачуватися в ці канали, тобто рівень води не буде падати, ґрунти не будуть осушуватися, тому що вода при технологічному процесі, при такого роду легального видобутку, вона взагалі не потрібна, принаймні на території кар'єру. Гектар, як тільки вилучили, його відразу можна рекультовувати. Таким же шляхом, тому що як коефіцієнт розпушення, можна повертати в скришу, повертати родючий ґрунтовий шар, дозбагачувати ґрунтовий шар родючий або ж сапропелем, бо комунальне підприємство «Волинпродресурс» має ще додатково 4 спеціальні дозволи на торф та сапропеле вмісну речовину, яка дозволяє в десятки разів, вона краще за будь-який перегній, підняти родючість. І після цього ми передаємо тим ж самим селянам, які повірили, тим громадам. От ми гектар відпрацювали, вони побачили результат нашої діяльності. Надходження надійшли за 25% від вартості здобутого на рахунок сільради, яка розподіляє на соціальні потреби, на інфраструктуру або об'єднану територіальної громади, або села. А інші кошти розподіляє на усіх мешканців або сім'ї, які проживають на території даного села. Насправді так, але там виключно шляхом то, що родючого шару там майже зверху не лишилося. Тобто завезенням додатково родючого шару.
то що по-іншому воно родити вже не буде. Коли ти б'єш, коли помпою перебивають, то помпа змішує шари ґрунту. Як то кажуть, не мої слова, геологів, мінерологів. Тобто вода, яка проходить через різні шари ґрунту, вона мінералізується. І стає, ну, фактично, в залежності, який ґрунт, або соляною кислотою, і в такому ґрунті нічого не родить. Можна взяти приклад сонячного ремесла, куди з комісією виїжджали на перевірку, аби вивчити шляхи, яким чином, ну, це є одне з небагатьох підприємств в Україні, яка має спеціальний дозвіл і вже дуже багато років добуває бурштин, хоч і не в, і в, немалих, в невеличких масштабах. Там принцип наступний. Є кар'єр. В самому кар'єрі стоїть машина, яка являє собою бункер. На неї форсунками б'ють водою і транспортерна лента, де люди руками перебирають от ті грудки глини, вибирають той бурштин. Повністю ручний труд. Вся глина і вся оця пульпа, яка залишається, вони перекачують насосами в інше озеро, в якому потім йде там круговорот води, залишається пульпа, його загортають. Нагадує, чесно, велику пустелю. Вони фактично вийшли також на перебиті перед тим різним родом, там, старателями незаконні землі. Ми запитуємо, а як ви будете виконувати екологічні приписи, що потрібно там відновити або рекультивувати? Кажуть, ну як, дуже просто. На перший рік ми засадимо травичку. Якщо вона не прийметься, залучимо екологів, вони дадуть акт, що ну, не прийнялася. І на цьому все. Тому що фактично, ну максимум, що їм може в тому випадку грозити, це там невеличкий штраф. При нашому варіанті добичі родючий шар ґрунту, він не використовується, не знімається, не нищиться, він окремо складується, що й передбачено екологічними стандартами і нормами. Насправді, звичайно, дуже багато створюється робочих місць. Тобто йде мова про перше. Потрібно будуть водії автотранспорту, які мають перевозити централізовано даний ґрунт. Потрібні екскаваторщики будуть. Тобто ті люди, які не мають спеціалізованої технічної освіти або стажу управління з технікою, вони можуть бути залучені в охороні. Це також потрібно. Мало того, комунальне підприємство не зможе фізично осилити контроль і охорону територій, які знаходяться коло населених пунктів. Тоді люди можуть об'єднуватися фактично, як було раніше, як народні патрулі. І коли бачили, що вчиняється злочин, а фактично, коли незаконно на їхній території хтось заходить або заїжджає, що кримінальні елементи, що інші, вони бачать, що там іде якийсь добуток, то вони можуть просто просигналізувати, що нам, що правоохоронним органам, аби призупинити це. І коли вони побачать, що за результату офіційного, легального добутку комунальних підприємств, вони отримують зиск, а ті, хто заїжджі гості, як то кажуть, приїхали і починають незаконно бити, вони тоді зрозуміють, що це люди приїхали і крадуть у села, у громади, у кожного з них. І ось тоді вони будуть об'єднуватися і таким чином охороняти дані території, аби не допустити тієї жахливої ситуації, що сталося на Рівненщині, на Житомирщині, де це, ці процеси майже ну, доволі складно контролювати. Найкращий варіант переконання – це показати приклад, показати результат роботи. Тому що на сьогодні люди словам не вірять. Їм багато років різне обіцяли. Потрібно показати просто прикладом роботи. Вони будуть знати, ну, скажімо так, хто, розкладемо по порядку, хто теоретично може бути проти на селі? Ті, хто залучені в нелегальному промислі. Які можуть, і рахується нормально, вийти вночі та вдарити помпою, зібрати там якесь каміння, перепродати. Але перше, вони в зоні ризику, тобто вони мають свою діяльність з криміналітетом і продають невідомо кому. Друга зона ризику – постійний контроль правоохоронних органів, бо для них дана особа є злочинцем. Бо громадянин, який є власником паю, він має право на верхній шар, на надра. Щоб їх добувати, потрібен спеціальний дозвіл і норми закону ніхто не відміняв, чому комунальне підприємство його і отримувало. Бо фізична особа, на жаль, ну, через складнощі законодавства, а також потребу відразу
заплатити державі відрахування за той бурштин, якого ти ще не здобув, ти це маєш заплатити. Маєш пройти всі погодження, отримати спеціальні дозволи, сплатити в бюджет. І вже після цього займатися геологорозвідкою, уточнювати, де воно знаходиться, та приступати до добування. І при тому ж знову не помповим методом, а кар'єрним, який є доволі видатковим. Бурштин везуть в Литву, бурштин везуть в Польщу, бурштин незаконним шляхом переправляють в Китай, тому що там за нього дають якби ціну. Останнім часом, так, звичайно, ринок бурштину там сильно просів і упав там, більше, ніж на 40%. І впав виключно за рахунок нелегального каміння, яке завозиться в Китай. Тому що Китай є одним з найбільших споживачів все ж таки бурштину. Для ювелірних виробів вони його дуже цінять. І за рахунок того, що при мінімальних затратах, от ці нелегали, які б'ють незаконно бурштин, там, сумками, якимось іншим шляхом в автомобілях, вварюючи в метал, його туди перевозять, а по місцю там, віза там, в Китаї там, коштує там, на 4-5 днів. І вони думають, що ось зараз вони там зірвуть куш, реалізують за великі гроші. А насправді зовсім не так. Їх там уже, як то кажуть, чекають. І кажуть, ні, не цікавий, або якість не підходить, або ще щось. І людина шукає, де ж його продати подорожче, а потім не може. А віза закінчується, назад через кордон з ним уже не поїдеш. Вони спихують його за копійки, залишають комусь невідомо як на зберігання, і більше туди не повертаються. Приїжджають і розповідають своїм слідчанам, оце поїхали. Ще й попали. І не заробили, і нічого. А всі ж думають, та не можеш бути. Якщо ж китайці приїжджали раніше і купували, то не можеш там поїхати і не продати. І їдуть нові. І це коло ніяк не закінчується, а для ринку бурштину офіційного вони просто збувають. Тому що крупні фабрики, які знаходяться в Китаї, які є споживачами, вони чітко пояснюють, так, дуже добре, що у вас офіційний. Але навіщо нам офіційний, якщо ми можемо купити там вдвічі дешевше неофіційний? Нам ж не важливо, що написано на виробі. Ось така ситуація. Тому тільки потужна боротьба з нелегальною добичею та підняття на рівень легального здобутку, контроль правоохоронних органів, кордон, митниця, це єдиний шлях по залученню коштів до бюджетів різних рівнів, до бюджету України, бо так країна втрачає щороку мільярди гривень. Коли йде мова про вибір, кому саме ми будемо реалізовувати даний бурштин, комунальне підприємство зацікавлене, щоб буде продати його якомога дорожче. Якщо ми можемо продати первинно оброблений бурштин або з вироби з нього набагато дорожче, ніж сирець, то навіщо продавати сирець, якщо краще створити нові робочі місця, навчити, поновити принаймні в профтехзакладах майстрів, ювелірів, або принаймні давати такі замовлення на такі спеціалізації, створювати якийсь хоча б попередньо оброблений або вже готовий продукт із доданою вартістю вже продавати його туди. Тобто економічно недоцільно продавати сирець в тому вигляді, в якому він є, якщо йде мова про залучення коштів. Якщо йде мова про куди ж саме, звичайно, Китай зараз дає одну з найоптимальніших цін. Комунальне підприємство буде намагатися виходити на прямі безпосередні контракти з заводами, які споживають бурштин в великих обсягах. Ми для них будемо, дай Боже, цікавим постачальником, який зможе забезпечити регулярний об'єм. І сподіваємося, це буде, як то кажуть, нашою візитною карткою, що дасть принаймні нам переваги на фоні нелегалів, які не настільки постійно можуть привозити каміння незрозумілої якості, а так на підставі форвардних контрактів, на підставі офіційних контрактів ми зможемо регулярно поставляти. Фабрики ж все ж таки простіше, коли вона знає, який обсяг та якої якості вона отримує бурштин. Бо бурштин різний буває за своїм хімічним складом, властивостями. Його по-різному оброблюють і потрібно відповідно
відналаштовувати обладнання, тому що є більш крихкі і більш відрізняючіся за своїми властивостями. І кожного разу фабрика, коли має одного постачальника, вона й розраховує на нього. Це ж за рахунок саме цього Калінінградський і іде в Китай, бо вони чітко розуміють його якість. Глибина залягання в Калінінградську бурштину 45-60 метрів. У нас там корінні залежі. У нас глибина залягання 6-8 метрів, там до 10 метрів. Нам в даному випадку на Волині повезло, що глибина залягання невелика, що відповідно не понизить рівень ґрунтових вод. Плюс за рахунок того, що ми не будемо розривати величезні кар'єри, а освоювати по гектару далі, після того, як відновили ґрунт, загорнули все назад, підняли продуктивність, ми запропонували, щоб громади створювали комісії, тому що ми ж здаємо людям назад, повертаємо їхні паї. І щоб ви сказали, влаштовує їх так проведена рекультивація чи не влаштовує? Якщо влаштовує, громада погодила, ми наступний взяли гектар. Тобто під повним контролем громади. А ми казали на село, що ось піде 25%. Ніхто ж не розуміє, що таке 25% і як вони складаються. Ну така невеличка, дуже умовлена, але математична там табличка. Беремо один гектар. На одному гектарі і беремо метр продуктивного шару бурштину. Метр продуктивного шару бурштину з промисловим вмістом, який доцільно розробляти, хай беремо 16 грам. Це 160 кілограмів. 160 кілограмів, за рахунок того, що там різноманітні можуть бути фракції, множимо на 600, да на курс, і у нас виходить близько 2 мільйони 400 гривень. Гектар можна обробити десь за 2 місяці. Тобто ми маємо 2,4 мільйони гривень. Беремо село, або там якусь, простіше село, щоб було зрозуміліше. 500 сімей. 2,4 ділимо на 500, і кожна сім'я отримає майже по 5 тисяч гривень кожних 2 місяці. Ось що є. І це за рахунок, і це при тому, що частина йде на інфраструктуру, а частина йде на селян. Притом на інфраструктуру того ж села. І кожна сім'я, це груба математика, можна, звичайно, точно порахувати, це близько 5 тисяч кожних 2 місяці додаткових коштів, які отримує сім'я, які вони в житті не отримували з тих надр, які хтось з їхнього села там вночі виходить, помпами лупить, а все ж село з цього не отримує. Хоча саме от оці люди, які фактично обкрадають свою громаду вночі, вони ж з ними не діляться. І на інфраструктуру села не виділяють нічого, тільки їм добре. А ось на зборах вони найбільше кричать. Ось і вся ситуація. Якби люди саме в цифрах розуміли, що є собою 25% на село від видобутку, Вадим, напевно, трошечки по-іншому до цього подивилися. Це ми кажемо про один гектар. А якщо одночасно розробляти 3, 5, 10 гектарів в різних місцях, тому що бурштин не залягає цільними пластами там по 5, по 10 гектарів.